Вітаю, ви слухаєте подкаст локальної історії Битва за південь, у якому ми розвінчуємо російські імперські міфи про український південь. Я називаюся Віталій Ляска. Росія називає Чорне море руським і вже кілька століть поспіль намагається перетворити його на своє внутрішнє озеро. Ворожа пропаганда культивує образи руської слави, ментально картографує їх Херсонесом як духовною купілю, начебто Росії. Далі маємо Севастополь. Нахімова і тому подібне. Ну і цей логічний ряд завершує анексія Криму і тимчасова окупація півдня України Росією. І будемо деконструювати сьогодні цю історичну міфотворчість, І сьогодні нам допоможе у цьому пан Віталій Портніков, це є письменник, журналіст, Шевченківський лауреат. Доброго дня! Вітаю! Пане Віталію, дуже часто в українському суспільстві говорять про те, що Росія неможлива як імперія без України. А якщо парафразувати і спробувати глянути на це так, що Російська імперія як імперія неможлива без Чорного моря. Чи є то рація? Ну, Росія стала імперією без Чорного моря, коли Петро І говорив, що йому потрібно вікно до Європи, він мав на увазі Північні моря. І за великим рахунком імперськість Росії вона вже давалася в знаки тоді, коли Росія опанувала саме цей простір. Звичайно, також з цією великою українською територією, яка на той момент виходу до моря не мала, тому що вихід до моря тоді мали. Османська Кримське імперія ханство. і Кримське ханство, до речі, його теж не мало. Його мала теж та ж сама Османська імперія, але на території Криму. Але ніде правди, діти навіть в часи Петра, навіть перед часами Петра, царівна Софія організовувала експедиції до Криму. Вони про Крим і тоді думали. І за великим рахунком, це були два шляхи відновлення їхньої уяви про імперію. На північ і на південь я б сказав так, що одна гілка династії Романових дивилася на північ, інша гілка династії Романових дивилася на південь. Петро І був частиною цієї саме гілки, яка дивилася на північ. Навіть не тому, що він не хотів Криму, а тому, що він був людиною, яка хотіла перенести в Російську імперію, я б сказав, інструментарій північних країн. Він же не до Константинополя їхав, щоб зрозуміти, як взагалі державні всі ці механізми працюють, і економіка як працює а до Амстердама. Таким чином йому потрібно було бути конкурентом Швеції, а не порти. І тому тоді Петербург. Ну і плюс реванш за поразки Росії в цьому регіоні в часи Лівонської війни, в часи Івана Грозного, коли з великим рахунком ця поразка привела до занепаду Московського царства. А вже потім прийшов час Криму, але вже це був час, коли і взагалі Чорноморських берегів, коли Катерина II дивилася набагато більш масштабно до Константинополь. Звісно, тому що вже був розділ Польщі, вже імперія просунулася досить далеко в Європу, і вона могла тоді більш вільно дивитися на південні свої зазіхання. Ну і власне цей грецький проект Катерини Другої він дуже чітко показує, куди сягала амбіції Російської імперії. Пане Віталію, от коли ми говоримо про анексію Криму 2014 року, є дуже багато причин називають, і економічні в тім числі. А якщо ми економічну компоненту відкинемо і е, запитаємо, а для чого Росії Крим і Чорне море, якщо економіка нас не цікавить? Ну, я думаю, що будь-яка імперія, це логічно. Росія, все ж таки, колишня імперія, вона мислить в логіці плацдармів. Крим завжди був важливим плацдармом. Це призводило і до російських успіхів, і до російських поразок. Відразу скажу, що поразок було більше в Криму, ніж успіхів. Однак треба взагалі дивитися на цю територію Чорноморську, не тільки на Крим. Тому що територія Чорного моря це територія вічної боротьби двох імперій, двох на які не якихось ще це Османська імперія і Російська імперія. і з того моменту, як Російська імперія почала витісняти Османської імперії з берегів Чорного моря, почалося посилення Російської імперії на півдні і занепад Османської, що, до речі, в результаті призвело до того, що Османська імперія перестала бути імперією, я б сказав, зо сторіччя до того, як це відбулося з Росією. Тому що е, на берегах Чорного моря е, Османські порти були і там, де зараз сучасна Болгарія, і там, де зараз сучасна Румунія, і там, де зараз сучасна Грузія, і там, де зараз сучасна Україна все це була Османська імперія. І Чорне море, за великим рахунком, було, було внутрішнім морем Османської імперії. І головною задачею Російської імперії, це абсолютно логічно, з точки зору імперської конкуренції, було витіснення Османської імперії з берегів Чорного моря. Тут багато було різних інструментів, в тому числі і суто російських, і російських коаліцій з іншими імперіями, які намагалися подолати вплив Османської імперії. І незалежність Болгарії, і незалежність Румунії. І протекторат над грузинськими землями, і просто вигнання, військове вигнання Османського флоту і баз з території причорноморської, і перетворення Криму з протекторату Османської імперії на незалежну державу з його анексією після цього. От вам проста така гра, яка в результаті призвела до того, що. В певний момент російська імперія мала на чорному морі більше впливу ніж Османська, і я б не сказав навіть про більш важливу річ Османська імперія втратила цікавість, вона втратила інтерес до Чорного моря. І зараз, за великим рахунком, якщо ми подивимося на Туреччину, ми не можемо сказати, що це велика військово-морська держава саме в басейні Чорного моря. Всі зусилля Туреччини як військової потуги зосереджені на середземномор'ї. А Чорне море її вже не сильно цікавить. Принаймні, це було так до останнього часу. Але водночас Ердоган стимулює будівництво Стамбульського каналу. Для чого це йому? Я думаю, що це може бути там, частиною політичних ігор зовсім не тільки з Росією, а і з іншими країнами, тому що ще один канал це альтернатива Босфор. Альтер... І альтернатива доктрині Монтре. І альтернатива доктрині Монтре, так, звичайно. І там може бути один правовий режим, там інший, тому що, в принципі, коли. Ця доктрина ухвалювалася, мало хто міг собі уявити, що можна зробити паралельний шлях. Ну, ми і зараз не розуміємо, як він буде функціонувати, але тим не менше. Тобто, ви вважаєте, що Туреччина зараз не має великого інтересу до Чорного моря? Я думаю, що він міг посилитися, але повторюю, ми ж говоримо з вами про весь цей час, про все, скажімо так, про двадцяте сторіччя і початок 21-го. зараз. Туреччина може збільшити свій інтерес до Чорного моря з цієї простої причини, що вона учасниця НАТО, Болгарія, Румунія, Грузія виявляє інтерес до НАТО, Україна виявляє інтерес до НАТО. Якщо уявити собі, що всі ці країни стають членами НАТО, то Чорне море стає внутрішнім морем НАТО. Тепер виникає питання: а яка країна може бути найсильнішою з точки зору військово-морських можливостей в? Чорного моря, в такому разі, яка країна має можливості пропускати суда з Чорного моря і назад, це Туреччина. Ну і тому, звичайно, в новій цій конфігурації, якщо все це вийде, то у Туреччини з'являється додаткові можливості, але для цього потрібно пройти через дуже багато проблем. Це насамперед відновлення територіальної цілісності України і Грузії, в тому чи іншому вигляді або вирішення проблем з цією територіальною цілостності, доки ми будемо не розуміти. Який статус, скажімо, тих чорноморських портів, які незаконно знаходяться під контролем Росії, я маю на увазі порти України і Абхазія. Абхазії, так. То все це поки що виглядає політичною фантастикою. Якщо ми говоримо про Україну і Чорне море, так, про історію ми ще будемо говорити, але так видається, що до 22-го року Україна як держава не до кінця розуміла важливість Чорного моря. Тому що українці за великим рахунком. В тих державних утвореннях, де вони існували, виходу до Чорного моря не мали. І ми це якось не дуже розуміємо, тому що нам здається, що це так природно. Чорне море було завжди. Чорне море було тут завжди. От у нас є порти, і вони так і було. Це. А це були не наші порти. Це були порти Османської імперії. Там, де знаходилися українські землі. Вже тоді, коли ми можемо говорити про новий час, про те, коли українці вже стали себе уявляти як українців, там були інші, скажімо так, моря і те ці країни, скажімо, там Річ Посполита, Велика Князів Сталотовська, вони не мали такого прямого виходу до навіть до північних морей. Їм весь час доводилося витримувати серйозну конкуренцію з орденами. Які контролювали морське узбережжя? Морське обережне ще щось спливо виняткове, бо боротьба за нього була набагато більшою, ніж просто за територію. Але в будь-якому разі, всі прекрасно розуміли, що саме Чорне море воно далеке, до нього можна тільки доплисти. І артерію цієї цивілізації був звичайно абсолютно інший, я б сказав, інструмент. Було Дніпро. І нічого в цьому немає такого особливого, тому що артерію цивілізації, скажімо, для Римської імперії, було також спочатку не море, а Тібр. Судоходні річки ну, в прадавні часи виконували велику роль доріг в ситуації, коли не було магістрали. Бо ж, мамо, просто якщо подивимося на цю карту давнього світу. Коли створювалася там, Римська держава, чи коли створювалася, створювалася Київ, і створювалася Русь, то яка дорога була реальна для вантажів, для обміну? Річкова, Річкова. Річкова. Але і Дніпро грав ту величезну роль, що можна було дійсно з півночі, з Варяк в Греки, пройти аж до самого Півдня і потрапити в море? Однак тут Чорне море також мало, я би сказав, таку. Транзитну функцію, тому що само по собі воно нікуди не дозволяло доплисти. З Чорного моря було потрібно потрапити до Середземного, до Константинополя. І ось там вже це вже була реальна торгівля, коли ти знаходився в цьому самому Чорному морі ти не міг реалізувати своїх торгівельних можливостей, тому що там було не так багато їх, як, як е, тоді, коли ти виходив на простори середньземноморської цивілізації. За великим рахунком, Чорне море це просто апендикс. Чи середземноморської цивілізації важливий, але разом із цим і провінційний і маргінальний. Тому це така околиця середземноморя. Несподіване, я б сказав. Периферія. Ну, те, що відбулося з Овідієм в останні роки його життя, демонструю, що це був такий Сибір для Риму. Та Констанція і тому подібне, пане пане Віталію. Але якщо ми говоримо знову ж таки про історію і про цей зв'язок з серед цивілізацією, у нас там в шкільних підручниках згадується грецькі міста колонії, але воно подається якось так. Знову ж таки на узбіччі українського гранд наративу Що це начебто наша, наша історія, але така, знаєте, не зовсім наша. Ну, згадуємо, бо там були гарні вироби, бо це була колонізація, і тому подібне. Але більше нічого. Розумієте, це знову-таки тут від одного наративу до іншого. Як Російська імперія викладала всю цю історію? Що були жорстокі османи, які знищували слов'янське населення, була Кримська держава, яка була найбільшою рабовласницькою державою регіону, отака жорстока, жахлива, некультурна. А потім прийшли хороші руски і принесли світло. В це віконце. Це все не відповідало ніякої дійсності, з того простого причини, що Кримське ханство і Османська імперія були типовими я б сказав, державами свого часу, де були як якісь там з нашої точки зору сьогоднішні негативні сторінки, так і багато величезних здобутків. Взагалі там говорити про те, що там рабовласництво і те інше було такою, я б сказав, ознакою. як... У зв'язку з якою потрібно було державу ліквідувати, це значить не забувати про те, що в самій російській імперії кріпосництво зберігалося задовго після анексії Криму. Я вже не кажу про власне Сполучених Штатах, про торгівлю рабами в колоніальних імперіях, в Португалії, в Іспанії, у Великій Британії, звідки взялися раби у Сполучених Штатах. Ну тобто, це просто не тема для дискусії, тому що таким був світ тоді. Кримське ханство, як протекторат Османської імперії, сама Османська імперія були великими цивілізаційними організмами. І російські солдати, які прийшли потім як окупанти регіону, вони знищували ще й культурні здобутки. Ми знаємо цю історію з спаленням бібліотек. В Криму із тим, що вони намагалися викорчувати все те, що говорили б, що це була сильна альтернативна цивілізація. Просто перетворити кримських татарів на сільське населення. Оце була задача. До речі, те ж саме відбувалося і з українцями. І якщо говорити перед цим, то дійсно радянський Союз в своїх історичних цих розвідках і тому як це викладали в школі. Він якраз хотів себе присвоїти все те, що було на території СРСР, оголосити його своїм і ба більше майже російським. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, що підручники історії Радянського Союзу вони ж починалися з Урарту. Найдавнішої держави на території Радянського Союзу це Урарту. Ну, це факт, так звичайно, на тій території, яку контролював Радянський Союз, найдавнішою державою була Урарту, але це взагалі не має ніякого відношення до росіян, до їхньої е, цивілізації, навіть до їхнього виникнення, тому що це була, умовно кажучи, довірменська до держава, чи правірменська, чи ще історикам доведеться з цим визначитися на території сучасної Вірменії, яка. Я перепрошую, Росія. А ми, коли е, стикаємося із подібними викликами, ми намагаємося просто не помічати, не присвоювати, тому що присвоювати це, це манера імперіалістів, а не помічати це манера молодих е, державних е, утворень. Але Україна просто не молоде державне утворення, тому вона не має так себе поводити. Українців є, якщо українці готові сприйняти свою історію так, з е, часів Русі реально. Не вважаючи це спільна історія з Москвою, тому що коли ми починаємо свою історію сприймати часів Росії, ми відразу говоримо про Москву. А насправді, якщо ми сприймаємо ось цю цю цивілізаційну тяглість з Києва навіть з Новгорода, я б сказав, який тоді не був ніякою Росією. Просто Москва його знищила, анексувала, знищила і русифікувала потім не не, не, не територію. Що населення було 50% знищене Іваном Грозним, там не було кого русифікувати. От. Так от в цій ситуації ми можемо говорити про те, що було на всіх цих землях. Або до цього, або в той самий час. І так тоді грецькі міста, колонії, і ханська Україна. І, і, і Кримське ханство, яке мало великі території на материку і Хаджибей, на місці сучасної Одеси. Ми ж соромимося про це говорити завжди. І коли я сміявся, говорив одному своєму е, хорошо приятелю, що Одесу можна спокійно назвати Хаджибієм, тому що насправді тут було місто Хаджабей. Ну з його точки зору, то Одеси там це взагалі не як можна таке говорити? Це ж Одеса, вона заснована як великий порт, але у Хаджбеї була сама і своя історія. Коли, чому коли ми дивимося на таке турецьке місто на території самої Туреччини, ми не вважаємо, що це щось цікаве. Ми ж теж дивимося, ходимо, дивимося, якою була історія, ось це городище, яке було з давніх часів, а це сучасне місто. І, ми і Бачимо дум... Да, І це місто теж може бути переіменовано. Тому що, коли, умовно кажучи, коли ви приїжджаєте до Ізміру, то ви ж знаєте, що тут була смірна з давніх часів, з дуже давніх, коли ніхто не собі не уявити, що там буде Ізмір, а на місці Одеси був Ходжибій. Ну і от, просто це більш нова історія. Смірна старша за Хаджбієй, очевидно, тому що Хаджбей це і з міру за великим рахунком. А тут ще прийшла ще новата ця історія вигляду Одеси і таке інше і таке інше. Але це фактично імперські міста, засновані на відвоюваних у Османів землях, якою була Я би сказав, яким був симбіоз українських земель з цими землями. Це тема, яка ще чекає на своїх істориків, тому що це очевидно, людно, очевидно, що. Українці жили поруч з цією цивілізацією. Воювали з нею, дружили. торгували з нею, дружили, створювали дружили. союзи і створювали союзи проти неї. Це звичайне функціонування різних народів і різних державних утворень з різними статусами в середньовіч. Тому що і Кримське ханство не було незалежним. Це був протекторат. І за великим рахунком та козацька Україна, яка була створена вже як такий автономний, майже напівавтономний організм в Річі Посполиці, не була незалежним організмом. Однак ці протекторати могли між собою шукати взаємодії і потім сваритися, і потім знову знаходити спільну мову, оглядаючись на держави, від яких вони так чи інакше залежали. Політично обов'язково. Тобто, умовно кажучи, українські гетьмани так чи інакше оглядалися на польського короля, а кримські хани на султана. І це теж треба розуміти, тому що ми сприймаємо просто Крим як от класичну державу в часи його існування. Він державою незалежною був дуже недовго. Він просто існував як така, я би сказав, суперавтономія Османської імперії. І треба розуміти, що. Ця суперавтономія вона призвела майже до того, до чого вона призвела в українському випадку. Тобто, з одного боку, ця суперавтономія давала можливість основання самостійного народу. І тепер ми цей самостійний народ бачимо це кримські татари. З іншого боку, якщо ти хотів стати османом, тим легко ставав. І тому величезна кількість кримських татарів, які переселилися в. Імперію після захоплення Криму вони просто стали османами, а згодом і турками. Щось подібне відбувалося з українцями. Ця автономія давала можливість бути українцем, якщо ти хотів. Але якщо ти, скажімо, хотів стати або поляком, або потім росіянином, ти їм теж міг стати І міг зробити кар'єру. міг зробити кар'єру в різних е країнах. Міг стати королем Польщі. Або головою президії Верховної Ради Радянського Союзу, не будемо про це забувати. Але від цього ти фактично мав відмовитися в польському випадку навіть не від ідентичності, а від релігії, що теж було, до речі, частиною ідентичності, правда в тому часі теж. А в радянському випадку чи в російському імперському від своєї національної ідентичності, ти мав задекларувати себе як до росіян. Але це особливість оцих. Суперавтономія, я б сказав, що вони давали своїм мешканцям можливість такого вибору. Тому що якщо такого вибору не було, то ти б залишався тим, ким ти народився вже в принципі. І ми це побачили вже в новітній час, правда? Там, мовно кажучи, поляки робили кар'єру в Російській імперії, але вони все одно залишалися католиками, поляками, мовно кажучи, чортористськими, чи ще якимось. І могли займати найвис найсерйозніші посади, але їхня польська ідентичність залишалася при при, при них. Я завжди порівнюю ситуацію тут із ситуаціями, скажімо, українських і польських діячів культури в російській імперії, правда тому, що ми прекрасно розуміємо той російський імперський контент і контекст я перепрошую. В якому існували, скажімо, там, Бортнянський, Шевченко чи Марко Вовчок. Ми розуміємо, що Бортнянський був придворним капільтмейстером в Санкт-Петербурзі, Шевченко був академіком в Петербурзькій академії живопису, а Марко Вовчок – видатною перекладачкою російських, російською мовою європейських письменників. Але є інші піддання Російської імперії Адам Міцкевич. Фрідерік Шопен, Генрік Сінкевич, і про них ми взагалі не думаємо в якості імперського контексту. Коли ми говоримо про зустріч Міцкевича і Пушкіна, у нас є таке враження, що зустрічався Пушкін з іноземцем. А Міцкевич не був іноземцем, він був самим таким громадянином, громадянином імперії, імперії ну, підданим імперії, як Пушкін. Коли ми говоримо про Сінкевича, ми навіть не думаємо, що він отримав свої гонорари в рублях. Нам здається, що це були якісь. Я не знаю, франки або злоти, яких тоді не існувало. Але ці люди настільки були відокремлені від імперії, в якій вони знаходилися, культурно і цивілізаційно, що ми легко сприймаємо їх просто як поляки. Я вже не кажу про Шопен. Хто думає, що Шопен жив з російським паспортом? Тут дуже цікаво, коли ми говоримо, розуміємо, що поляки це. Своя нація за своєю ідентичністю, дуже сталою і державотворчою. Якщо ми говоримо про українців, так, і, зокрема, в контексті півдня України, мене от завжди дивувала така річ. ну, Росія так, мала дуже велику увагу до Півдня, це процеси колонізації, це процеси геноцидів, як, наприклад, ногайців, і процеси. Колонізації українців. Як оце українське селянське море е, стало таким всеохоплюючим, що воно фактично нівелювало ці всі імперські наративи? Бо ж Новоросія не вдалася, що в 19 столітті, що в 21 столітті, як на мене, як ідеальний образ. Я думаю, що ця імперія насамперед хотіла русифікувати міста. І це було її головною задачою. Їй було потрібно з одного боку русифікувати міста. З іншого боку, вона не чіпала ну до сталінізму, принаймні, тих сільських місцевостей, які вже були утворені, або якщо їй потрібні були сільські місцевості, вона мала спиратися на тих селян, які жили на українських землях. І оскільки вона не дуже думала про грамотність населення, то вона їх і не могла расифікати. Для того, щоб розфікувати, я перепрошую, потрібно школи відкрити. 80-80% ми весь час про це забуваємо: 80% населення Російської імперії. Було неписьменним населенням. Селяни на українських землях, тому що тут була така традиція, вони вчилися в церковно-проходських школах. Але якою мовою вони там вчилися? Це вже вчили церковні грамоті загалом. Не українські не російські. Вони вміли сказати і прочитати Христос Воскрес, почитати Євангеліє, а потім вже починався їх власний культурний вибір. Але я завжди нагадую, що це навчання в культурних в церковно прихотських школах призводило до того, що вони могли прочитати Шевченка по Кобзар, по літерці, тому що вони знали це, якщо закінчували ці кілька класів. А російські селяни, я вибачаюся, нічого цього прочитати не могли. Коли Лів, Мак... Лів Миколаївич Толстой відкрив школу для сільських дітей в Ясній Поляні, це завжди вважалося якимось цим... дивацтом. Просто барін просто сама сошов. Так, що російські селяни теж не були русифіковані, вони були просто неписьменні. І ми, от ви дуже часто говоримо, як вплинула на російське народ, російська культура Достоєвський, Толстой. Та То вони її не знали. Незвичайно ну, не знали, вони прочитати не були. Це все видавалося в кількох екземплярах. Тобто, я думаю, що у Франції чи у Німеччині наклади творів Достоєвського у перекладах були вищими, ніж у Росії, коли все це було. Це була вся, вся культура міст. Місто було русифіковане. В місті ти потрапляв, якщо хочете, до певної міри в плавильний котел імперії. А село, знову таки, з більшістю переважної населення э, імперії, воно залишалося просто архаїчним. Більшовики почали лю вчити людей грамоті масово. Вже тоді, коли в них була ця конструкція Радянського Союзу, коли вони пережили національне визвольні рухи, які теж, до речі, були пов'язані з тим, що село залишалося архаїчним, і люди точно розуміли, хто вони є з точки зору просто коріння. Саме тому українські партії вигравали в українському селі і програвали в містах, включаючи Київ. Яка партія була сильнішою в Києві? Руський блок в... на виборах до остановчих зборів Російської держави. Це природньо. А от потім почалися всі ці процеси, коли з одного боку була русифікація, а з іншого боку була ілюзія інтернаціоналізму, яка теж залишала людям вибір, ким вони хочуть бути. Тобто, ти міг залишитися радянським, але українцем. Звичайно, там влада завжди закривала двері. Перед тим, хто хотів бути справжнім українцем, як і представником будь-якого іншого народу, розумієте, там. ніколи не, могло, не можна було зрозуміти, де закінчується твоя культурна і національна ідентичність і де починається злочин. От там вчора не можна було писати вірші на івриці, і це був злочин. Але можна було наїдеш. А завтра за те, що ти спромігся бути класиком літератури, наїдеш, тебе розстрілювали. Сьогодні можна було писати вірші про радянську Україну в 43-му році. Ніколи, ніколи не буде в країна рабою фашистських катів, а в... наприкінці 40-х років, там, напевно, за вірш Любіть Україну, могли вже довести до інфаркту. Такий самий вірш. Тобто, правила весь час змінювалися. В... Але в будь-якому разі. Це на відповідь на питання, чому русифікація не вдалася. Тому що коли вже почалася русифікація, вже почали вивчати українську мову. Вже це була територія української РСР, Все це була конкуренція мов. Знову таки, вона, звичайно, в містах русифікація вдавалася легше, тому що вони були русифіковані до того. Але в маленьких містечках, в містечках і селах це вже було набагато важче. Ось я можу спокійно розповісти мовну історію моєї родини, моєї мами з Черкащини. Це була ідешомовна сім'я. Ну і, сім будь-що, розмовляли на ідиш за, за мого ж вже ще життя. Спілкувалися на ідиш, це була їхня розмовна мова. Яка була друга розмовна мова, з якою вони розмовляли із сусідами на вулиці? Ну, як ви вважаєте? Українська? Ну, звичайно. А яка є ще, що там жили українці? Якою мовою ти з будеш промовляти? З російською розмовляти? говорити. Ну, Правильно, з ким російською говорити? Школи були єврейськими, а потім, коли почалася українізація, українськими. Тобто, спочатку було так, що перші 4 класи, там, чи навіть там більше 7 класів єврейські, потім українські. Вже це остаточна ця школа, як би ми сказали. Потім всі ці класи були замінені на українські, а російські школи почали з'являтися тільки після Другої світової війни. Те, що я сам був здивований, але, звичайно, моя там бабуся і сестра, коли вони переїхали до Києва, вони виявилися в російськомовному оточенні. Не властивому для себе, але вони, звичайно, перейшли на мову міста. І я був тому дуже здивований, коли там в, моє, в моєму ми поїхали на Полтавщину, і тут вдруг виявилося, що всі ці жінки взагалі-то україномовні. Вони цього ніколи не проявляли, тому що вони розмовляли між собою рідною мовою російською, там з родичами знайомими. а українською не було з ким розмовляти практично. І коли вони опинялися в українському оточенні, вони переходили на абсолютно бездоганну українську літературну мову. Що мене здивувало, що їхня українська мова була навіть кращою, ніж єврейська, хоча вони нею теж не спілкувалися. Але вона вони, вона була їхньою мовою шкільного навчання в старших класах, тому вони звичайно її знали. І вона була мовою їхнього спілкування з сусідами. І це проста історія про те, як важко було русифікувати такий простір великий, важче набагато, ніж Київ чи Одесу, якщо ми говоримо про південь. З Одесою взагалі була абсолютно, я б сказав, незвичайна історія, тому що коли будували Одесу, то це виявилося один з небагатьох виявилося одне з небагатьох великих міст Російської імперії. Куди Росії єврейське населення могло приїздити жити спокійно і розвивати там якусь торгівлю, якось там ставати органічною частиною життя, тому що в інших великих містах місця цим людям не було. Була ж меза осідлості. Я, в, в, в цій межі осідлості могли жити тільки люди, які там були купцями першої гільдії. Їх таких було небагато, Була як ви розумієте. Це було. І чи люди, які працювали в їхніх конторах, але це за спеціальним дозволом. Я відношуся з боку сім'ї мого батька до тих 3-5% відсотків може навіть менше, можна 2-3 відсотків євреїв, які жили в Києві в часи межі осідлості, коли ніяких євреїв в Києві не було, тому що мій прапрапрапрад був бухгалтером у конторі Бродського, купця першої гільдії. Ну, і от так би в Києві почали жити, коли взагалі до наступного якогось єврейського поселення треба було вже переходити через, цю, через цей немов би незримий кордон. А в Одесі так не було. І от що виявилося? До Одеси почали стікатися. І душемовні євреї, які для того, щоб в цьому місці адаптуватися, мали перейти. На російську мову, якою більшість населення теж не розмовляла. Це була мова міжнаціонального спілкування, тому що хто це були? Хто приїздив до Росії до Одеси? Якісь українські, румунські селяни з Бесарабії. Балканці. Так, і от, вони, оскільки євреї становили величезну частину населення цього міста, вони почали перекладати себе з ідеш на російську мову. І оскільки їх було там дуже багато, то всі, хто знаходилися там, почали потроху переходити на цей перекладений ідиш. Тому що те, що ми називаємо одеський-русський язик, це, це ніяка не одеська російська мова. Це просто російська мова Це Коли ти думаєш, на ідиш німецькими мовними конструкціями з одного боку, а розмовляєш. Ось цим плином ідеш, так як розмовляють на євриці, з пониженням, з підвищенням мови на останньому слові, то виходить одеська говірка, яка теж виглядає дуже специфічно, саме тому, що ти люди вже перестали себе перекладати. Російська мова не мовби є для них рідною, але вони продовжують розмовляти цими німецькими мовними конструкціями з ідішистським підвищенням тону. І думають, що це щось особливе, це дуже просто розшифровується, і це знову таки говорить, що імперія цього ж не хотіла, воно просто так сталося. Це навіть не можна назвати русифікацією, це можна назвати і російського культурного простору. А тут дуже часто говорять в цьому контексті так про Одесу, про якусь особливу одеську ментальність, і насправді дуже цікаво виходить, бо які б не були спроби Росії нам 2014 році творити якусь одеську народну республіку. Та й зараз які спроби, так, Одеса є українською. Питання одеської ментальності. Одеса ніколи не була російським містом. Цивілізаційним. Вона була, звичайно, найбільшим портом Російської імперії, але найбільшим портом Австро-Угорської імперії було місто Трієст. Його важко назвати німецьким містом. Хоча, до речі, Трієст цієї точки зору теж нагадує Одесу, тому що. В ньому величезна кількість різних національних впливів: італійських, слов'янських, німецьких, але це все одно італійське місто. І таких прикладів, коли імперія має в розпорядженні порт, і цей порт це цілий мікс різних впливів, настроїв різного населення, можна навести величезну кількість. Марсель. Це ж точно місто символ Франції, але ж воно не нагадує інші французькі міста, тому що на портових берегах твориться абсолютно особлива цивілізація. Одеса з цієї точки зору і Трієст, і Марсель. Тільки вийшло так, що за ці я сказав, сторіччя розвитку, все ж таки, більшість населення Одеси стала етнічними українцями, які до речі вібрали в себе цивілізаційний досвід. Попередні цього міста. Але він теж не був російським. Він був єврейсько-румунсько-українсько-імперським, ось так скажемо. І люди, які хотіли ставати частиною російської культури, вони, як правило, саме російської, вони, як правило, в Одесі не затримувалися. Це були різні люди. Хтось ставав класичним російським письменником, так. як скажімо, Корній Чуковський. Ну, він ж Одесит, син української прачки, з єврейського якогось бізнесмена. І в принципі, якщо б це була Україна, то ця людина стала б українським літератором з рідною українською мовою, тому що рідною мовою цього хлопця була українська мова. Він вирішив стати російським письменником, і куди він поїхав? До Санкт-Петербургу. А його вчитель в журналістиці і в літературі Володимир Зеєв Жаботинський. Зробив абсолютно інший вибір, скажімо, на користь своєї національної ідентичності, але теж в Одесі, звичайно, не міг залишитися і вже поїхав до інших країн, сподіваючись колись потрапити в Церель. Він просто помер до заснування Ізраїля, він туди приїздив, його звідти виганяли. Ну тобто, це інша історія, це все одно не історія про Одесу, а історія того, що коли ти набуваєш якоїсь певної ідентичності. То виявляється, що ти в Одесі не можеш існувати, що ти можеш тільки її репрезентувати. І так ми побачимо всіх літераторів Одеси і російськомовних, які там не залишилися, а виявилися в Санкт Петербурзі чи в Москві потім. Чи Леоніда Утьосова, який там пам'ятник має в Одесі. Великий радянський культурний, я б сказав, навіть не співак, а міф. Але це міф, е, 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 який відбувся в Одесі, а знаходився в Росії. Тому що фізично фактично, так. фізично, тому що виявлялося, що публіка, яка хоче споживати цей Одеський міф, вона там. Уявимо собі, що Ленідотьосив співав би неїдеш. Теж питання, де йому треба було б тоді знаходитися, тому що публіка могла б теж знаходитися десь після війни в Москві чи в. Е, е, Ленінграді там знаходили свою аудиторію єврейські співаки, поки це не заборонило. Ну, чи в Чернівцях, як Сідіталь. Тобто виявлялося, що Одеса може дати тобі культурний бекграунд, але цей культурний бекграунд не розрахований на самих одеситів. Це такий парадокс. От Михайло Жванецький з бульваром Жванецького, він вже все своє життя прожив в Москві, тому що він репрезентував ось цю перекладену Зідашу. Російську, навіть не російську, я б сказав, радянську гумористичну культуру. Виявилося, що цей одеський єврейський гумор дозволяє жартувати так, щоб всім все було ясно, і, і, щоб смішно. Це, і смішно, і щоб це було дозволено. А у російського народу в арсеналі такого гумору не мало для більшовиків, тому що російський гумор це гумор Салтикова щедріна Теж людина не російського етнічного походження, звичайно. але в будь-якому разі він такий. Я б сказав, жорсткий. Просто там Салтиков Щадрін чітко ідіотів називає ідіотом. А більшовики такого не любили. Це могла дозволити тільки імперія. Тому в імперії одеський гумор був не дуже потрібний. Їм були потрібні, умовно кажучи, такі сатирики, як Салтиков щедрін чи Гоголь. А потім, коли нам нужні такі гоголі, щоб нас не трогали, ну тоді виходять на арену такі гумористи, які вміють це упакувати в такий, я б сказав, целофан. Щоб начальство не помітили навіть йому подобалося, і щоб ми з вами розуміли, що це висміюють цю державу. Це особливий хист, і це він міг, до речі, скластися тільки на берегах Чорного моря, тільки у народу, який знайшов свій притулок там в цьому портовому місті, і з одного боку кекував, а з іншого боку, виживав. А ти в порті виживаєш в будь-якому разі, тому що якою б національності ти не був, тому що порт це завжди торгівля, виживання по зміна. І врешті. Так, зміна політичних поглядів, помилки. І таким самим, до речі, символом Одеси є ж е, спотвореним: є Мішка Япончик, якого вважають королем одеських бандитів з оповідання Гоголя. Гоголя, Бабеля Ось ще один хороший Бабель, приклад: так. так. оцієї культури е, одеської. А насправді Мишка Япончик був лідером одеських анархістів. Його посадили за політичною статтєю, помилували після лютого 17-го року, потім, коли більшовики розстріляли разом його з загоном. Вони вигадали міф про кримінал. кримінал. А його приятелю Григорію Котовському, це ще один приклад одеського життя. Так, вигадали міф про політичні переконання. До речі, баби. Якщо ми вже говоримо про ідентичність і про те, чому нічого не вдалося зробити, це ж теж цікава історія. Бабель один з останніх представників російсько-єврейської літератури. Була література, яка створювалася саме там в Одесі в деяких інших містах імперії, російською мовою, але про євреїв і для євреїв. І це знову таки це русифікаторство ні, це коли виявилося, що росі... російська мова вже існує. Але не існує бажання бути частиною русків міра. Ми хочемо бути серед своїх, але ми, на жаль, вже втратили наші мовні навички, бо ми тут займаємося торгівлею, ми змушені говорити більше російської мови і читати російською мовою, але не хочемо про них, а хочемо про нас. І, теж більшовики це теж знищили, тому ми не уявляємо собі цей культурний ландшафт, що це існувало все поруч до 1917 року в Одесі. Різні культурні простори. Був російський, був ідешиський, був російсько-єврейський, був український, був румунський, був болгарський, був грецький. Так існувало це місто. Як, до речі, як існують американські міста. От, і тому це місто можна було вважати русифікованим тільки дуже умовно, Тільки тому, що мова якою всі спілкувалися між собою, був цей лом, була це ломана російська мова. За що відбулося за це сторіччя? це село прийшло в Одесу, як, як будь-яке село приходить в великі міста? А яке це було село? Загалом більше-більше більше україномовне, українське? Звичайно, там людей почали перевчати, розмовляти цією ламаною. мене самі адаптовувалися. Ну є атмосфера почала, місто почало перевчати. Не, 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 не влада навіть. Але от що ми маємо зараз? Ми маємо місце, місто з більшістю українського етнічного населення. І місто, в якому корінні одесити, оці знамениці. Вже давно не складають навіть не більшості, а меншості. На мене ображалася свого часу одеська інтелігенція. Цілі статті написали, коли я написав текст під назвою Ресторан без бабусі». Хись сказав, що я буваю в багатьох єврейських ресторанах. І єдине, чого в цих ресторанах не вистачає, що там може бути дуже смачно, там немає моєї бабусі. Тому що готуються, як правило, українські, польські кухарі, німецькі, навіть французькі. Тільки не моя бабуся. Вони всі готуються як іншу кухню, просто як екзотику. А моя бабуся готувала мені як онуку. Це ж зовсім інше, це ж з душею. Домашня страва, домашня кухня. Цим відрізняється український ресторан в Україні від єврейського ресторану. Розумієте, тому що в українському ресторані кухар готує так, як він може прийти і додому зготувати, а в єврейському ресторані чи близькосхідному ти вдома це не зготуєш. Ти це готуєш відвідувачем, а вдома готуєш те, що ти можеш поїсти в українському ресторані, і це я сказав, що в Одесі Одеса як цей ресторан без бабусі. Все це готується, ця цивілізація, але вона не, не, не належить людям, які намагаються її таким чином репрезентувати. І тому для того, щоб Одеса, пам'ятаючи про цю, я б сказав, цивілізацію, яка там була, і яка зникла за великим рахунком, вона мала б якусь свою душу реально отримати. Люди мають перестати бути, боятися бути самими собою. Може, це буде вже інша Одеса, але вона буде справжньою, ця Одеса, а не та Одеса, про яку ми знаємо з фільмів і легенд і книжок, тому що люди, які писали ці книжки, створювали ці легенди, їх просто немає фізично. Їх немає ні не як людей, а як народу, який там жив. А українська Одеса, вона тільки зараз, можна сказати, піднімається. І формується. і формується. Я читав колись лекцію в українському вільному університеті, який там створили як таку громадську ініціативу. Мене здивувало те, що чи я читав лекцію українською мовою при повному залі, до речі, це абсолютно нормально для Одеси. Але мене здивувало те, що зал цей, був залом єврейського культурного центру. Тобто, Український культурний університет винаймав зал єврейського культурного центру, і я думав, що це фактично, до певної міри, символ меншин. А що ж є більшістю тоді? Російськомовна Одеса, не російська, а російськомовна. А що ця російськомовна Одеса може запропонувати сьогодні світові? А вже нічого. Тому що вона не виробляє оцього цивілізаційного продукту. А культурний продукт це завжди наслідок цивілізаційного продукту, розумієте? І я думаю, що ми просто побачимо з роками іншу Одесу. Про яку ми зараз не можемо навіть собі. Говорити точно, якою вона буде, тому що ясно, що е, я не здивуюся, що ми побачимо таку українську мову, яку бачили російську. з такою інтонацією, з одеською інтонацією, але російською мовою з жартом. Так може бути. Оці речі вони є природніми, так вони природні розвиваються і будуть розвиватися. Але дуже часто в Україні закидали брак повновартісної гуманітарної політики на сході, на півдні. Так, мовляв, це все давалося на відкуп. І тому у нас там Потьомки не з'являлися в Херсоні Катерина II в Одесі і тому подібне. Що Україна має змінити? Я думаю, що питання не тільки української держави, як такої, це питання ідентичності. Зміна ідентичності чи вибір ідентичності. Він так чи інакше змінює культурну політику. З одного боку, держава має проводити продуману культурну політику, з іншого боку, люди самі мають сказати, ким вони хочуть бути. Для мене завжди було загадкою, коли люди відмовлялися від власного я б сказав, національного культурного. Тому. Це мій особистий досвід. Я ж нікого до нього не закликаю. Но мені навіть ніколи в моєму житті, от стільки, скільки я себе пам'ятаю, мені ніколи не хотілося сказати, що я не єврей. Хоча я прекрасно розумів і бачив багато людей, які від цього відмовлялися, і їм було легше в певні часи. І разом із цим, коли там я. Роками працював в Москві, мені ніколи не спадало на думку сказати, що я не український журналіст. Хоча мої колеги робили все можливе, щоб, щоб всі навкруги вважали, і щоб я вважав, що я російський журналіст. Мені довелося переписувати, робити вносити власною рукою зміни в статтю, яку про мене написали, в Вікіпедії. Викреслювати від того. Там ситуація, що я російська ж ніколи не вважав себе російським російською. Хоча знову так, чи було б мені легше, звичайно, це абсолютно інші кар'єрні можливості, коли ти не чужий, для аудиторії, за якою ти так чи інакше спілкуєшся. Але просто для мене це не є частиною моєї ідентичності. Чи заради кар'єри привласна ідентичність чи заради більш легкого життя. Звичайно, коли ти говориш, що ти єврей, сам собі. То ти змушений робити певні кроки. Намагатися себе самоусвідомити, думати не тільки про ту державу, в якій ти живеш, якої на ти є, яку ти можеш любити, але й про єврейську державу. Це більш складне життя і більш складне самоусвідомлення. Але воно чесне. Я завжди кажу, що. Якщо людина не визнає власного національного походження і власної культурної ідентичності, вона точно не може любити державу, в якій вона живе, тому що вона взагалі нікого не любить, окрім самого себе, звичайно. І це завжди треба пам'ятати. І тут теж саме, мені здається, стосується тих людей, які не хочуть собі зізнатися у власній українській ідентичності. Хоча переважна більшість цих людей, вони взагалі з україномовного середовища і з українського традиційного середовища. Якщо не їхні батьки та їхні дідусі і бабусі говорили українською мовою, співали українських пісень, в будь-якому разі, якщо тобі це байдуже, і ти готовий адаптуватися до будь-якої більш для тебе, я б сказав, вигідної цивілізації не треба самому собі казати, що ти цю країну любиш. Ти до неї байдуже. Ти просто в ній знаходишся і хочеш, щоб тобі в ній забезпечили комфортні умови. Але якщо тобі забезпечать комфортні умови в будь-якій іншій країні, вона теж для тебе буде такою самою батьківщиною, тому що ти не відчуваєш оцього зв'язку. Для мене це дивно, але багато людей так живуть. Багато людей не можуть і не хочуть відмовлятися своєю від своєї ідентичності, коли там потрапляють в новий світ на сполучені штати чи Канаду. Ми бачимо там українські, єврейські, польські, ірландські, які завгодно організації в цих країнах, і люди там є, які просто хочуть це зберігати. Вони вважають себе американцями. Але для них ця їхня ідентичність, польська чи українська чи єврейська, вагома частина їхньої американської ідентичності без неї вони себе американцями не відчувають. А є інші люди, які від цього, цього відкараскуються, теж вони є. Ну, от, виникає питання, що у нас е е переможе раз після війни, і яка кількість людей, скажімо, все ж таки буде захищати своє право на відсутність ідентичності. В країні, які буде дуже важко, тому що я вважаю, що в цій країні можна буде потривати виключно, якщо ти приймеш те, що ти знаходишся тут заради ідентичності. Ну, це, до речі, нагадує мені Ізраїль після проголошення незалежності. Там, цинічно кажучи, не було чого робити, окрім як захищати свою ідентичність перше десятиріччя, там до 67-го року, приблизно було дуже тяжке життя. Але люди хотіли бути євреями в єврейській державі. І тут, мені здається, з цього потрібно починати: що люди мають хотіти бути українцями в українській державі. Якщо вони не будуть цього бажати, ніяка держава їм не допоможе. Вибачає. Але тут питання: як бути з тим населенням, яке вже кілька років перебуває в окупації? Це схід, це Крим. Ну, по-перше, я хочу, щоб ми дочекалися закінчення воєнниці. Ми за великим рахунком з вами говоримо тільки в, на, на певному етапі війни, і ми з вами не знаємо, яка кількість населення залишиться ще в окупації і чи не додасться якась кількість населення до території окупації, тому що це війна, вона може продовжуватися довго, вона може бути виснажливою. Ми маємо величезні сподівання, але наш ворог теж має величезні сподівання. У нього свої плани. Він вірить, що його війська діду до Ужгорода, а ми віримо, що наші війська діду до Ялти. Але віра і реальність це не те, що завжди зустрічається. Нам просто хотілося б, щоб наші сподівання виправдалися. І я думаю, що обговорювати долю населення окупованих територій можна буде тільки після того, як ці території будуть деокуповані. Тим більше, я думаю, що велика частина населення цих територій може залишити Україну, що вже не залишило, тому що населення там. Постійно зменшується, ба більше велика частина людей, які там живе, може переїхати в інші регіони України, тому що не захоче там залишатися з інших причин. Знаєте? Тобто, якою буде питома вага населення, яке там буде, і яким будуть настрої цього населення. Це питання на майбутнє. Для, для цього потрібно знати, як буде виглядати Україна, як, скільки там буде населення, скільки там не буде населення, яка частина населення залишить. Ці території, ви ж не забувайте, що якщо говорити про Крим, ну от про Крим сам, то велика частина населення Криму всі ці десятиріччя чекала, що ситуація стабілізується, тобто, що з Крим або буде Росією або або швидше що Україна буде Росією. Якщо ми уявимо собі, що відбувається деокупація Криму, ці люди вже можуть не повірити, що Росія все ж таки туди повернеться. Вона ж повернулася і пішла. Ну і тоді вони, звичайно, можуть піти разом з Росією. Їх може бути набагато більше, ніж ми думаємо. Не тому, що хтось когось буде виганяти, а тому, що ці люди просто не можуть не хотіти жити в Україні. І це ж саме може стосуватися певною частиною людей на деокупованих територіях, на Сході і Півдні. То того подумайте подумати про інше, що ми говоримо про деокупацію тих територій. Так, ніби вони окупуються, і на них починається мирне життя. А вони, якщо деокупуються, можуть стати такими самими мішенями для російської армії, як Херсон. У Херсоні в час окупації було набагато більше населення, ніж зараз. І ми не знаємо з вами, коли прийде час, коли це населення зможе туди повернутися і спокійно жити. Це ж саме стосується будь-якої деокупованої території, включаючи Крим. Крим плацдарму для російської армії може перетворитися в мішень для російських ракетних обстрілів, і вже тому його населення може неймовірно зменшитися за перші ж роки після деокупації. Ті, хто говорять, що от ми поїдемо відпочивати в Крим, мають пам'ятати, що цей відпочинок після деокупації може відбуватися у бомбосховищах при ракетних обстрілах, при знищенні інфраструктурних об'єктів, і що це буде новий етап виживання. Тому що Росія нікуди не дінеться своїм бажанням перетворити Україну на руїну, навіть якщо нам вдасться досягти воєнних успіхів в недалекому майбутньому. А тепер ми можемо запитати, а як нам добитися того, щоб цього не було, або повним виснаженням Росії, яке поки що не проглядається, або політичними домовленостями з Росією, А політичні домовленості з Росією, звичайно, будуть завжди е, критиковані. розглядати критиковані, але вони можуть розглядати територіальні якісь. Якщо не компроміси, то перемир'я по якихось територіях тимчасове. А це означає, що якщо буде якесь перемир'я, то якась частина населення все одно залишиться по той бік демаркаційної лінії. Тобто ми нічого не знаємо: війна ще не закінчилася. Ми... Я думаю, що все ще попереду. Я думаю, що зараз багато хто хоче аналізувати, що робити з населенням. Я думаю, що держава має мати очевидний план юридичної деокупації. Який Перші, другі, треті, кроки, четверте, п'яте. І, звичайно, в цих планах по деокупації має бути розуміння того, як запроваджувати, скажімо, закони той же закон про мову на деокупованих територіях. Його ж не можна буде запровадити наступного дня. Для нього на деокупованих територіях теж має бути там певний це перехідний етап. Але для, для всього законодавства це для всього законодавства і чим довше буде продовжуватися період окупації українських земель? Тим більш складним буде імплементація українського законодавства на цих територіях, і тим можуть бути складніші наслідки для наслідки для того, що якщо це законодавство буде імплементовано швидко. Але ж є ще один дуже важливий момент, про який ми теж не дуже забуваємо. окрім держави, є церква. Яка церква на окупованих територіях? Українська православна церква московського патріархату, а часто вже російська православна церква. А яка церква зараз на східних і південних регіонах України, регіонах України превалюючи? Українська православна церква Московського патріархату. А на яких територіях церква Українського православного церква Московського патріархату забороняється обласними радами? На Заході і в центрі країни зараз на наших очах відбувається неймовірний цивілізаційний раз, розлам, якого не було політично ніколи? Релігійний релігійний. Тому що може бути ситуація, коли православна церква України? Буде діяти на заході і в центрі країни, і тут не буде УПЦ МП, а на Сході і Півдні буде діяти УПЦ МП, і там не буде ПЦУ загалом. І якщо держава не здійснить якихось енергійних кроків по об'єднанню церков, ми отримаємо дві політичні нації різні. І що цікаво, що небезпека в тому є, що якраз впливу ПЦМП буде розповсюджуватися водночас, умовно кажучи, на Одеську, Харківську і Донецьку область і Крим, і церква буде ще багатьма вважатися як об'єднавча структура. І всі не будуть помічати, що з одного боку вона стирає кордони між неокупованими і окупованими територіями, а з іншого боку, проводить чіткий цивілізаційний кордон між однією частиною України і іншою. І на цьому відразу почнуть спекулювати політики. З'явиться абсолютно чітко партія миру на сході і на півдні. Бо всі ці процеси вони вже зараз ми цього не помічаємо, а вони вже починають діяти і вони можуть бути набагато більш серйозними. І небезпечними ніж всі політичні дискусії між Порошенка і Ющенком і Януковичем, скажімо, в четвертому році. Тобто, це такий ще незримий розкол, але він вже намічається. тому що якщо ми не зможемо синхронно вирішити питання про українську помісну церкву, а вона буде ще територіально розділятися, так як зараз. Це дуже небезпечно. Ну так, і ці розколи четвертого року, ігри політехнологів, так вони можуть стати цілком реальними. я думаю, що це продовження цих цих історій. Москва ж нікуди не ділася, вона ж стежить за цією ситуацією. Ми розуміємо, що РПЦ це найбільш могутній інструмент русифікації. Ну так, бо їй довіряють. Бо їй довіряють, і релігія це знову ж таки віра, а не рацію. Так. І ця віра є складовою ідентичності, і це віра є складовою ідентичності по цих людей. і обрядовості. Пане Віталій, Щиро вам дякую за таку цікаву концептуальну розмову про південь України, не тільки південь України, і власне про ідентичності, і про майбутнє так. Бо ми зараз і дуже так захоплено, оптимістично налаштовані, але цей оптимізм має бути стриманий, раціональний і далекоглядний. Ну тоді, якщо оптимізм буде стриманим раціонально, далекоглядним, у нас з'являється невеликий але шанс вижити. А якщо ми будемо вважати, що знову відбудеться якесь чудо, ми можемо зруйнуватися, самі того не помічаючи. Будемо сподіватися на цей варіант раціонального і далекоглядного оптимізму. Дякую вам. Дякую.